Засвіти в серцях наших, Владико чоловіко любче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Влади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо дії просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Марка. В той час ішов Ісус в суботу крізь засіви, а учні Його на ходу почали заривати колосся. А фарисеї казали Йому: «Дивись, що вони роблять у суботу, чого не годиться». І Він сказав їм: «Чи ви ніколи не читали, що зробив Давид, як був у потребі, коли зголоднів сам і ті, що з ним, як увійшов у дім Божий за Авіатара, архієрея, і з'їв хліби предложення, яких не годилося їсти тільки ієреям, і дав тим, що були з ним? І сказав їм: субота встановлена для людини, а не людина для суботи. Тим-то син людський є Господь і суботи». І увійшовши знов у сонмище, і був там чоловік, що мав суху руку, і назирали за ним, чи в суботу зцілить його, щоб наговорити на нього. І сказав чоловік, що мав суху руку, і сказав чоловікові, що мав суху руку: «Стань посередині». І сказав їм: «Чи годиться в суботу добро творити чи зло творити, душу спасти чи погубити?» Вони ж мовчали. І глянувши на них гнівно, зажурений закам'янілістю сердець їхніх, сказав чоловікові: «Протягни руку твою», і простягнув. І стала рука його здорова, як і друга. Великий піст є особливим в житті християнина, тому що це є час, який пригадує нас, пригадуй нам великий дар, який ми отримали, дар хрещення, дар статися учнями Христовими, творити одну єдину спільноту – церкви. Весь Великий Піст, кожна неділя пригадує нам ті давні часи перших християн, коли саме в цей час готувалося до Великої Суботи, до літургії Пасхи. Літургії, в якій християнин народжувався, тому що тоді відбувалося хрещення, народжувався для Христа і для спільноти церкви. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, перша тема – це є про голод. Учні голодні йдуть в суботу разом з Ісусом. Напевно, йшли стільки кроків, тому що фарисеї не закидали. Отже, йшли стільки кроків, скільки було дозволено в суботу. Але є цікаво, що в цьому мандруванні ланами поруч з учнями Ісуса є також і фарисеї, ті, які дотримуються усіх приписів. І звертають увагу на те, що роблять учні. Заспокоюють першу потребу – голод. Але фарисеї, як бачимо, відразу звертають увагу і кажуть: «Цього не вільно робити в суботу». Тому Ісус їм пригадує певні моменти в історії спасіння, які наче, на перший погляд, здається, порушують будь-які заповіді. Хліби предложення могли їсти тільки священники. Але коли Давид разом зі своїм військом, тобто зі своїми соратниками, друзями, був голодний і зайшов до святині, там знайшов прихисток. Там він їв. Їв те, що згідно закону Мойсея не належало до нього, не вільно було робити. І інша тема знову про суботу. Чоловік в синагозі, який має суху руку, всі завжди знали і запитання Ісуса: вільно робити добро чи зло, зцілити чи спасти, чи погубити. Бо Ісус є Господом суботи. Тому ми святкуємо тепер неділю, тому що святкуємо Господа суботи. Не просто день, який, як після Вавилонської неволі, був
установлений, закріплений, тому що дня не можна було забрати, знищена святиня, немає царства, немає більше землі, але ось день субота, святий день, його не можна забрати. І цей день є Господа. Сьогодні ми святкуємо кожної неділі того, хто є Господом суботи, Господом над усім. Того, котрий в суботу сотворив останній день, сьомий день, сотворив усе і відпочив. І разом з Христом ми починаємо нове творіння. Але те, що вражає сьогодні, думаю, кожного з нас, коли слухаємо Євангеліє, це згадка євангелиста Марка про погляд Ісуса. Ми часто бачили в Євангеліях, що Ісус дивиться на людину. Міг побачити Захея, міг побачити хворого. Але сьогодні із сумом, як каже євангелист, після запитання, які він задає, робити добро чи робити зло, погубити чи спасти, а вони мовчали. Ісус може навіть дивитися гнівно. Може навіть дивитися гнівно, зажурений закам'янілістю їхнього серця. Дивиться гнівно, коли серце людини є закам'яніле і не готове прийняти. Каміння, з якого не може прорости. Каміння, яке не дозволяє, щоб з нього щось виросло. Навіть коли робить чуда. Господи Ісусе, допоможи нам, щоб цей час Великого посту, те, що є в нашому серці камінням, закам'янілістю, те, що може спровокувати твій гнівний погляд, щоб з нього проросло дерево життя, з якого, черпаючи плоди надії, кожен зможе, торкнувшись, ожити. Допоможи нам, Господи, в цей час, сумний і страшний, болісний час для нашої батьківщини, але повний надії, відваги. Допоможи нам в цьому часі також винагороджувати Тебе за те, що тебе ображають, зневажають. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.